я відвідую наших рятівників. Недавно було у них свято. Привітав їх президент в Україні, в Києві. І сьогодні мені також було дуже приємно привітати наших рятівників. Від імені президента я вручив нагороди, високі нагороди, два ордени Богдана Хмельницького 3 ступеня тим, які насправді спасали життя нашим донецьким громадянам. І, власне, сьогодні це було не просто так похід для того, щоб засвідчити свою присутність. Ми багато чого побачили і багато чого зрозуміли, що нам потрібно робити. Перше питання ми, як сказав Ігрін, розпочинаємо знизу. Перше – це так звані будиночки безпеки. Ми зараз, один буде в листопаді і два у грудні, відкриваємо у Черкаській, Октябрській громаді і в Лиманській громаді три будиночки безпеки. Це буде спільно і пожежна машина, і поліцейський автомобіль, і невідкладна медична допомога. В кожній сільській громаді ми будемо мати такий будиночок безпеки. На наступний рік має десь бути 20 сільських громад, буде ще додатково 20 таких будиночків безпеки. Після цього ми піднімаємося вище, ми вирішили, що зробимо зали відео частині, де сидять зали відеоконференції. Після цього всього подивилися, що потрібна ще драбина. І, власне, не на цей рік, а на наступний рік, ми подивилися, що така драбина буде наступною за рахунок бюджетних грошей. Тому що є проблематика, ми тут купили одноразне обладнання, не купили, а надали фінансовий ресурс і придбали обладнання. Це дуже важливо. І, власне, задача якась є, що в жовтні місяці ми проведемо навчання. Я запрошу всіх міських голів, голів адміністрації. Ми так, як хлопці, зробили своїми руками. Фактично за копійки, тільки на матеріали витратили гроші, має бути кожна пожежна частина, кожен підрозділ ДСНС в такому вигляді по всій області. Тобто, насправді, Донецька область має бути по ДСНС і не тільки ДСНС, найкраще в Україні. Голови, Іванович, згідно останніх урядових рішень, управління ДСНС будуть фінансуватися, утримуватися коштами місцевого бюджету. Уточніть, можливо, і скажіть, наскільки готовий Донецький регіон до таких урядових рішень? Ну, насправді, на сьогоднішній день достатньо багато фінансового ресурсу передали до розпорядження місцевим громадам. Ну, так скажу, для прикладу, за 8 місяців перевиконання бюджету міста Маріуполь склало 470 мільйонів гривень. Тобто ми очікуємо, правда, потрібно віддати належне маріупольським фінансистам, вони трохи занижили доходну частину, тобто вони навіть зробили її меншою, ніж у 2015 році на 16 років. По цим напрямкам. І через це фінансовий ресурс, коли ми оці будиночки розпекли, безумовно, вони будуть на балансі місцевої громади. Тобто і лікарів, і поліцейському буде оплачувати громада, фінансувати утримання цих структур. Друге питання, що безумовно такі відомості, як будуть фінансувати для держави. Іншого виходу немає. Тобто це задача буде ДСНС, управління ДСНС, модерація, контроль за тими процесами, які відбуваються. Бо той рятівник, який є у громаді, зрозуміло, що його потрібно навчити, його потрібно перевірити, йому потрібно спрямувати на ту чи іншу напрямку. І через це оперативні підрозділи все-таки будуть фінансувати з державного бюджету, а власне оці всі рятівники на місцях безумовно повинні фінансуватися у всьому світі за рахунок місцевого бюджету. Для цього все-таки 60% податку на доходи фізичних осіб передається громадам. Якщо раніше отримували 25, Київ отримував 50, то на сьогоднішній день 60.